Оу, завжди. Здоровенько були усім. Мене звуть Денис, на каналі Фредерікс Плей. Ця гра – це продовження гри під назвою «Розповідь про чому» – Реквієм. В попередній серії ми підняли дамбу, я так розумію, і поїхали далі. Точніше, поплили. Так? Так, поплили. Продовжуємо. What's going on? What did you do to them? I just defended myself. Amicia, come inside. Трохеньку. No, someone has to cover Joseph. Don't be foolish. There are too many of them. It's my decision, Mother. Их слишком забагато. Ты его забагато. Ты. Just die. On the right. What the fuck? Ты. А ну здесь, що ти так, якось це його, це, на, ні, нормально. Ух ти, я думав, не туди. Раз мене буде попа. Я не розумію, тут броня. Де, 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 що? Чого? Випустив болт, якийсь там інфунто. Ай, треба змінити, а як змінити? Ага, ось. Так, а зараз загориться. Хвиньку. Хвиньку. Всім тихенько. О, прибули далі. Далі, далі. Та скільки вас? А вони нескінчені? Ой. Пробачте мені за мій український. Я дуже намагаюся. Тихенько. Ой-ой-ой. Лови. Хто ще? Ой, тихенько, тихенько. А що є? О. А там десь є? Хто? Що? Де? Що? На! Тихенько! Ви чого? А. Добре. Дуже-дуже добре. Все? Навіть все. Дякую. Це так поворот. Не туди два. Нічого себе. Та он одну рукой там был кидал. Зовсім показалось, що. Тихенько, не то. І що ти хочеш? А що, можна, да? А, навіть так? А де ти, де, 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 де? А що там? Там чудо. Все? Пульки кончились? А, ось пульки. Тихенько. Моє, моє. Вау, як швидко. Нічого собі. А, нема, нема, нема. Нема, нема, нема. Нема, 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 нема. А як два зразу? Як два одразу? Кидати, а? Не поняв. Прыжок? Побігли? Та тихенько, тихенько, тихенько. Давай, вставай, побігли, кажу. Я ж стих. Так, це моє? Ще, та? Звідки лявас? Та, батько, та. Я все, я зрозумів.
Так, у мене було дві стріли. Будемо якось економити. А чому зараз у замедленої були? Тихенько присіли. Тут є зовсім. Я мог от... цих двох... Ой, бачите, попав. Ось так просто все. А сюди оцього. От так ото. Так, у того стояти. Що? Ай-яй-яй-яй-яй, тихонько. Ні. То який ти меткий. Їдіть я наліво. Я зрозумів. Так, тут треба подумати. Згоден. Згоден, тут треба подумати. Тихенько. Та ти зовсім офонарів. Їда ти що? Кідок. Тихенько. Є таке діло. І ти. О, як це так? Це дуже не дуже. От зовсім дуже не дуже. А я можу зробити? Ні? Ні. Так, добре. А якщо отак от візьму? А яка різниця? Бо я візьму... просто камінець, бо я киданю, недоліт, я не знаю, як то пригай, спейс не работає. Тихенько, який ти влучний. Натишик. Камінця. Що? Давай, іди сюди. В глаз попав? Нічого собі. Ще? Ох ти сука. Козліна. Ти бачиш, отут дирку. У дирку тут попав. От цю, дирку. Пів. Прям в бошку. Так, це моє. Тихенько. Це можна було підривати. Це моє. А там що? Що тут? Тут щось було. А, то той. Мабуть, зверху. Я так зрозумів. Це що? Елементи. Елементи це добре, так. Да. Стрибати. Тут не перестрибнеш. Тут не залізти. Так, добре, пішли далі. Це, я так розумію, можна... Ага, це я поняв. Це можна було фільтрувати. Це затушити або зробити дим. Що тут у нас? Дайте мені стріл. Побільше. Догори. Ще догори. І хто тут? Щось нікого. Шуткуєш, в тебе є ніж. Тебе нема. Not that easy. So what will you do now? No. О, побігли. А як ти в таких доспіхах бігаєш? Нічого собі. Ти не дуже швидко бігаєш, ні? А, тут можна мишку вкрутити. Воу-воу! Як гарно! Стрибай! Стрибай, скотиняка! Без паніки. Дійсно, без паніки.
Держи. Та-та-та-та-та. Держи себе в руках. Так, тихенько. Тут щось тут не так. Щет. Який ти швидкий, сука. В доспехах. З щитом. Так швидко бігаєш. Stop shaking! Don't let him get to you! Зрозуміло, ти біли. You can still do this! The boat! Yes! Так, лодка. А он таракан вибігав. No! No! Go to hell! How to hell? What's the matter? Пішов. I thought you wanted to die! Ой! That's it! Bury yourself! It's just like you! О, а що тут? I'll catch you anyway! Якась вода, туди-сюди. Сюди-туди. Breathe! А що там? Ага, туди нам не можна. Пішли сюди. Спейс. Тут нікого нема. No, bastard. Що тут? Як тут темно? Так, а там... Ага. А, то бишь мы так же само вышли. Я понял. А, треба тихенько. Сука, у меня нема, да, ножа? Нема ножа. Я могу... спалити можу, так вот. И все. Можу спалити. Подожди, давай, мабуть, поки що так. От цього ні, а от того. А де він? Показує, якби двоє з цієї сторони. Іде. Ага, тут я поняв. Одразу зліва. А в мене є? А в мене є один. В мене є один, так? Так. В мене є один, в мене є один. У мене є один. У мене є один. І ось і другий. Дуже добре. А дайте мені, будь ласка, стрілу. Не дали. Це погано. Невже стріла повністю. Треба триматись. Тихенько. Ой, щет. Да щет. Кустарники, сука. Я думав, треба було триматися у тіні. Тихо. Та не хрустить, дядя Малю. Пішли. А, знову самого початку. Я не знаю, що. А що? Ну, можна їх просто обійти. Так? Можна ж? Можна. Чому б ні? Туди мені не потрібно. А, ну я поняв. Короче, я цього точно не пройду. I'm sure still. Так. Це є. О, щось випало. А що випало? Сірка. А, смола. Лучше пуля. Чи цей. Стріла. Так. Тут я потрібен просто пробіжати. Побігли нахрен звідсіля.
пішли в дупу. Давай, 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 дівка, дівка, давай. О, пішов ти. Фаста! Фаста. Кайф. Stop right there! Oh, so we're done playing. I'll give you a game. Та ти що, дона? Чи ти сказилась? Мечем по голові получив. Amicia, no! Stay where you are or you're next. We must help her! Давай, хлопчик. If you want to be reckless, вызывай. Be better than that. Крис. Хоча ж зараз день. Look at that! Reinforcements! Ку-ку. Ой-ой-ой. Лодка пішла. Теперь я буду Гуго бегать. Хотя чё Гуго? Нормально ж написано. Ой, кажу Хьюго. Гуго. Кангбек. Та зараз знайду. Я зрозумів. Вони підуть другу в інший бік. Так. Та пригає, що тут таке? На заставку, на прев'юшку, нормально. Кадр був. Так вона піде в іншу. How about we go out to sea? Just the two of us. Let's go find your island. Максимум лодку. Лодочку маленьку. Маленьку лодочку. Hugo, they're the smartest people I know. It's bleeding again. Yes, we should fix that before it gets infected, I guess. There's water over there. Yes. Зараз бандаж собі роби. Чи пов'язку буде Рембо? Is it your island? Амісія Рембо. Yes. These look like teeth. It's a two-teeth island. You know, I think I saw it on a painting in Vaudan's laboratory. So it's really real. А, вони на острів. Оба. Рембо. Be gentle, please. Амісія Рембо. Щось мене зуб поболює. Що таке? It's done. Already? Якось криво. Nice. Thank you. You're good at this. I tried not to hurt you. You're good at this. Now come on, sir. We need to find your island. Yes. Так. Пішли. Ну, все-таки, ну, гарно. How do we get to an island? By boat. Once we know where it is. Do you think Mummy will be angry? She won't be pleased, but don't worry. And do you think those bandits will follow them? No, they'll be safe. But they have no weapons. They'll flee or blend in, Hugo. Можна це так. Раз. І оце. А, все, по максимуму. Wow, look at those flowers. Yes.
Come on, you like flowers. О, камера где шла назад. But what if their boat sinks? Hugo. Do they know how to swim? They'll be fine. Promise? Yes. Wait, you see that tree? I'm sure I can reach it faster than you. No, давай. Why? Because you're a little chicken. I'm not. You are. Шляпа. Show me then. 3, 2, 1 Вона сказала chicken. Chicken. You're going to be a chicken. Chicken, це... No, don't. Курочка. Stop bleeding again. А вона як шляпа. Чому? Sorry, but it is. Oh, did you hurt yourself? Там пташине гніздо. Look. Фінікс. Що там? Що там таке? Пташки. А, ні. Пір'я. That's a beautiful feather. So soft. So blue. It must have fallen from that nest up in the tree, see? Oh, yes. Brother nests. I'm sure we'll find more feathers. Yes. In the meantime, I'll make you a bird. A night bird. Птичий рыцарь. Oh, that reminds me. I found some pretty flowers when I was out with Lucas. Do you want them? I think I prefer feathers now. Oh, fine. That was a good race. It was. It's still hurting you. No. What hurts the most is that I'm a chicken now. But a nice chicken. You're too kind. Знову шляпа. Next time, I'm letting you win. Oh, no. Next time, I'll crush you. Oh, you hear that? What is it? Chants. It sounds like a mass. There's a church here? We'll see. What is that? A market! No, we're too far from a city. But the chants are coming from there. Maybe they know about the island. Yes. We're going to ask. Так, узнати дорогу. Ти була добре? Hello. Can I do something for you? Hello. Yes. We're trying to find our way. Why are people singing? Oh. Because it's mass time. We're on a pilgrimage. Yes. Pray for the success of our journey. Oh. You're on your way to Rome. Exactly. And you, where are you heading? To an island. We don't know much about it. Прикольно. Our leader, Perot, he knows the region well. He'll help you. You'll find him near the ruins. He's the one leading the mass. Though you should rest a while in the shade. You look hurt. Yes. Thank you. Thank you. Paula. You're welcome. Ты... Що ти робиш? Вона ще подошву чистить. Це подошва, ти в курсі? А ви що робите? Ну ладно, ви ще... Яка чудова... Сукня, яка не гнеться, ніхрена ж. У воді. Why are they going to Rome? Because next year is the Jubilee. It's a very special year. Let's try to find this Perro. Туту. Бобри. Careful, children! Not too fast! А де? Де це м'ясо? May the weather stay fair. А тут є щось? Here smells like stew. You have a good nose. Ого. I'm hungry now. How shocking. Come on. My poor feet. Never walked so much. Я який шатер. Hello. Oh, hello. Хотів hello. Сказати римський, так що я римський. Опа. There's our mass. Is that Perro at the back? Шинко. Yes. You'll see him after it's finished. Oh, sorry. We'll wait here. Thank you. Ти нас не бачив. My lord, ми тебе не бачимо. I draw nearer to you. Protect these humble pilgrims on their holy journey.
as they seek mercy in these times of darkness, and receive the prayers of the weakest. Amen. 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 You can go now. Thank you. Amen. Huh? Amen doesn't mean thank you, you know? Ah. Let's talk to him. Hello. Oh, hello. And welcome. You're new here? Yes. Well, actually, we're a bit lost. And where are you going? Not to Rome, I would assume. No, we're looking for an island. It has two teeth, and there's a bird, and a small lake, and flowers. It's probably an island with two large mountains. We were told you could help us find it. Not from memory. But I have an old map of the Mediterranean Sea somewhere. Do you want to have a look? Yes, thank you. That'll be perfect. Good people! What's going on? We're looking for a boy and a girl! The girl has killed several soldiers! She's armed and dangerous! Oh, by order of Count Victor of Arles! We're searching this camp! I know a guilty look when I see one. But, whatever you've done, I won't give up a child. Come with me. Дякую. We need to get you out of the camp. Follow me closely. Try to blend in. What's going on? Oh, sure. Make way! Clear your tents! They're looking for someone. Cooperate, and no harm will be done. Please, don't hurt us. We haven't done anything. Any new pilgrims? Interlopers. Sure. There's new people coming every day, you know. Will people tell on us? No, but I hope you'll make amends. I'm trying. We're all judged, eventually. Вони моляться? Так вони моляться. А та, Slowly. Похоже, There's more of them. Читає свої Two children, руки. A girl and a small boy. I'm not sure. There's so many of us now. Then think. Hey, be careful. Stay back. No. Probably. Hide in that car before they see you. Зараз. I'll handle them. Come on, Amicia. I know. Shh. Excuse me. What do you want? Have you checked that group over there? Some of them joined us recently. Not that they really look like your fugitives, but who knows? It's better than nothing. Let's go and see. You heard him. Be on guard and keep your eyes open. Good idea. Do we don't know, Amicia? Not yet. Wait, they signal. Hey, you! Sit down, boy. Me? How long have you been with this procession? The way's clear. Come. Put some wood and пішли. Let's go. Пішли, пішли, пішли. Хочеш. You'll find a path to the sea on the other side of this pen. We won't forget this. Така карта. Thank you. А карту. Be careful. А карту дайте. Come on, we need to get away from here. Алло. The soldiers won't hurt. They won't hurt anybody if they don't find us. Якщо Let's get карта. As far away as possible. Що йде наліво? Some people just saw a boy and a girl crossing the camp. Extend the search. Oh no. Quick. Быстро. Мазефака. Як? Що таке? Та нікого не було, йди, пані. Почалося знову. Амісія! Невчасно. Оу, вона ще раз нагрілась. You're bleeding again. Це я думаю. Рембо друга кола. То була перша та друга. Ну йди швидше. Yes. We have to keep moving. О, там та ж біжу. Corey. А, ну то ж біжу. It's dark. Там знову буде ближче. Чекайся. No, if there's another way. Let's push inside. We must О, not верстак. Stay in the open. Чи станок, чи верстак якого? А мені нічого не вистачає. Ой. Так, ні, не сюди, сюди. Навик. Ну, понятно. Тут все на максимум. Все, виходимо. Далі.
А там щось є. Там, там, отам, на горіщі. На горіщі є. А як туди потрапити? Пішли сюди. Where are they? Don't know. Hold my hand tight. Did you really kill soldiers? Yes. I lost myself. Це не я. You didn't tell me. I was ashamed. Now stay focused. Трендять. Take care of it, Hugo. All right. Ти хоч би подивилась на нього. It's open. Well done. Are they the soldiers from the city? Yes. But they were nice. Whoa. They looked nice, but they were not, believe me. Один інструмент. Один інструмент. А це що? Переробити елемент. А інструмент. А ще нема. А там внизу. А, теж внизу. А в мене там два. Так, так. І ще в мене. Не пам'ятаю. Там. Одразу йде 1 та 3. Інструмент. Інструмент потрібен. Чи 1, 2, 3. Alright, let's get to work. А, все одно не вистачає. Тут 1, тут 2. Так, тут 2, тут же 3. Я, мабуть, десь пропустив. Так, ну-ка, завжди-ка, та що там у нас? Чому тут не зя шхучиш? Шхучиш, чому не зя? О, топор, мені топор. А мені сюди? Бо там так... О! Амісія, ти в голові! Я знаю, але ми не можемо зупинитися зараз. Не хвилюйся про мене. І що ти мені допомагаєш? А це... А, ні, це матеріал. Stop, Amicia. There are people. I hear nothing. How do you know? I feel them. I think it's the rats. I can try to feel better. You're sure about this? Yes. Don't worry. Fine. Yes, careful. Нічого себе ехо. Yes, I see them. They're here. Soldiers. Ти бачив? Hold on. How? They can feel people's blood. Now I can too. Чого собі? The noise. Like an echo. So where are they? Close. Файна штука. Ай, нема. I can do it again if you want. Got it. Let's go. Careful. Eyes open, soldiers. They're trapped in here. Тепер треба навчитися. Where are the workers? Цією штукою. Is it? I don't start with your bloody superstitions. А вони всі шли в шльомах, да? Да. Всі в шльомах. А є щось таке? Що там? Ага. Мабуть, забагато робити також нельзя. Так, горшик. Горшик нафіг, звісно, не потрібен, але його переробити. Хрен там нічого не переробили. Тихенько, тихенько, тихенько. Сука. Фая. Фая. Не нажав на ту кнопку. На. Тихенько, я не то зробив, не то зробив. Що, мать твою? Ааа, я закінчив. Тихенько, побігли, побігли. Я знаю, що вони знають. Я знаю, що ти знаєш. Так. Як так швидко? А як так швидко він добіг до мене? Сука. Рівідерчик.
Швидше, швидше, хочеш. Ач. Мазал тоф. О-о-о. Оп. И далі побігли. Далі. Пролазь. Давай. Хочеш. Ой. Так а куди тут йти? Я щось не цей. Та-да, не кажи. Дамо ще ті той. А що я можу зробити? Так, тихі-віхі. Так. Прих. Побігли. Зараз. Іш. Ну да. Я ж не запалив тебе, так? Огоньок. Моє. Не встиг. А, не встиг. Болт. Є таке діло. Тихо. Смола. Чому він не кидає? Та який пизду пряша, сука. Скільки можна? Побігли, твою мать. Добігались. Коротше, їх треба вбити, та й все. Не паритись. Це дурацьке приключення. Так, смола. Ну дійсно, ну, п'є струку. А чого він не здихає? Не зрозуміло. Так, що, сука, з тобою зробити, а? Де миші? Чи криси? Чи миші, чи криси? Криси, миші. З горщиком вони не хочуть дружити. Бляха. Шмілюха. О-о-о, тихо, це моє. Дякую. Це болтик. Є таке діло. Далі. Тихенько. Це моє. Тихенько. Моє. Да, я знаю, що там. Хочеш. Так, гоу, вегіл. Побігли, вперед. Гоу, вітер. Та все добре. Все дуже нормально. О, горшик. Нема ножа. На жаль. Так, тепер хочеш. До побачення. Так. Все нормуль. Та пішли ви. О, там нож. Точніше, міч. О, там ще. Не поняв. Ага. Раз, два. Треба якийсь таймінг вичекати. А що, як? Ну, де я? Де я треба сховатись? Скажіть, так, тихенько. Не рухаємось. Подожди, там щось є.
Тут у нас... А, тут нас не побачать. Сюди, хочеш, хочеш, хочеш. Опс, опс, це що? Це ніж. Це ніж, він сюди йде. Хочеш, хочеш, хочеш. Обратно, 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 обратно. Все, тихенько. Так, ще давай. Ага, той пішов, той сюди йде. І це обратно. Як я потрібен... Тихенько. Як мені... пройти... всіх. Так, тихенько. Той зараз піде туди. А, блін, той пішов туди. Просто лівого не видно, є шолом чи нема. До правого точно є, а лівого... мабуть, і нема. О, врем'я, врем'я. Там можна запалити. We need an exit. We need an exit. Push forward. Exit. We need an exit. Так, ось чувак. Там он чувак стоїть. Вот в чому проблема. Только залізь, але не вилазь. А, нельзя? У, нельзя, Q. Чи йти, чи Q. Я не бачу того. Я там не бачу, де. Там також був. Так, десь тут. Десь тут поруч. А ззаду дуже поруч, так? Так, завжди. Зараз пройди. До гори? На горі? What the fuck? Так, той пішов. Нічого не розумію. Мію. Ага, все побачив. Так, там. Той тут. Той пішов. Там двоє. Цей куди? Куди цей буде йти? Так, тихенько. О, цей тут, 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 сюди війди. І цей. Тихенько. What the fuck? Що робити? Цей сюди, той туди. Цей туди, ти сюди. Тихенько, тут стань. Все, тут замріть. Так, той стоїть, зовсім не рухається. Цей ходить, та... Ух ти, йоти. Цей ходить. Твою мать! Ти не ходив сюди! Сука! Він не ходив сюди! Якого дідька? Ще гірший, ніж були всі другі інші. Сука. Це зовсім шоломі. Причому в такому, ого, шоломі. У мене стріл нема. Чому я не можу стріл робити, а? Скажіть мені, будь ласка. Ага, і той зовсім став, так? Ну, звідісно. Тихенько. Open the door, please. Все, взяли, тихенько пішли далі. Що робити тепер? Тут або побігати. А що тут торчить? Мабуть, стріла, так? Ні, не стріла. Так, я можу одного вбити. Ось що я можу зробити. Тут локація дуже велика, там можна побігати.
як там зробили. Але. Так, я знаю, це дуже боляче, але треба ще. Мені потрібно його вбити ножем в спину. Ау, стріла. Дар! Так, є. Стріла, це добре. Оп, спирт, теж непогано. Мені потрібно на того стрілу витратити. Бо якщо я на цього витрачу, то мені буде тапки. О, там можна запалити. А він входить туди? Воу, назад. Тихенько, зараз. Зачекайте, будь ласка. А це... Ага, запалюється. А туди він, ой. Здрасте. Ти будеш в спирт входити, чи не будеш? Іди в спирт. Я потім так встану і кидану. Ага. Пішов. А можна щось... зараз камінець. Камінець подій скріпти. Во-во-во-во-во-во-во, отуди. Отуди. Рука. І сірка. Ех, не докинь, йдіть наліво. Вогник. Буває. Так, тепер ти. Ти один. Один зовсім один. Є таке діло. Все. Тепер можна нормально позбирати все. Це що у нас? О, добре. Так, тут у нас нічого немає. Там також я забрав. Тут що? Горшик. Приробити. Горшик у мене є. Ап, один. Усього на всього один. Так, зараз я все позбираю. І будемо на цьому завершувати. Не, воно так біжить, що ми... Як обладунки. Такий звук. Забираємо. Далі, що тут? Тікеда. Тікеда. Тут нема. Тут нічого. О, булава я візьму. Це молотора. Тут... Тут все чисто, тут все чисто. Все. Оце все. Дайте мені стрілу, де цей? Тихенько, це що? Елемент. П'ятий елемент. Жаль. Дуже жаль. Ого! Товщина. Ти прикинь, якби малому по грабу бабахнуло. Той лядою. А є сохранення. Ага, є. Да, у наступній серії буде дуже весело. Так, на цьому ми завершимо цю серію. Тихенько. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім добра і щастя. До нової зустрічі.
Подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем до побачення!